доходи обласного бюджету без врахування дотацій та субвенцій з державного бюджету на 2022 рік визначені в загальному обсязі 3 мільйони 247 мільйонів гривень. Це на 764 мільйони або більше ніж на 30% більше затверджених показників на 2021 рік. Обсяг доходів загального фонду без врахування міжбюджетних трансфертів складає 3 мільярда 3 мільйони гривень. Це на 720 мільйонів гривень або на 31,5% більше затверджених показників на 2021 рік. Найбільшою складовою доходів обласного бюджету є податок на доходи фізичних осіб. Він складає 51% загального фонду. Обсяг доходів спеціального фонду прогнозується в загальному обсязі 244 мільйона гривень. Загалом обсяг міжбюджетних трансфертів, що будуть надаватися з державного бюджету обласному бюджету на 2022 рік, передбачено в загальному обсязі 2 мільярди 36 мільйонів гривень. Дотації з державного бюджету обласному бюджету плануються в загальному обсязі 133 мільйони гривень. Це дотація на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я 100 мільйонів гривень, вона зменшена проти попереднього року вдвічі практично. Також отримана дотація на проведення розрахунків протягом опалювального періоду за комунальні послуги та енергоносії, які споживаються установами та організаціями-підприємцями, що утримуються за рахунок відповідних місцевих бюджетів, в загальній сумі майже 33 мільйони гривень. Вона розподілена також між бюджетами територіальних громад, які мають індекс податкоспроможності менше ніж 0,9. Обсяг субвенцій з державного бюджету в загальній сумі визначений 1 мільярд 900 мільйонів гривень. Це освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом 316 мільйонів. Субвенція на здійснення окремих закладів та заходів в системі охорони здоров'я та субвенція на утримання, реконструкцію та ремонт доріг загального користування. Видатки обласного бюджету у 2022 році плануються в загальному обсязі 5 мільярдів 272 мільйони гривень. Видатки на утримання закладів освіти в наступному році передбачені в загальній сумі більше ніж 1,5 мільярда гривень. Капітальні видатки за рахунок коштів обласного бюджету заплановані в загальному обсязі 28 мільйонів гривень. Обсяг видатків на охорону здоров'я, передбачений в обласному бюджеті в загальній сумі 461 мільйон гривень, в тому числі на багатопрофільну та спеціалізовану стаціонарну медицину, передбачено 235 мільйонів гривень. Капітальні видатки в галузі складуть 100 мільйонів гривень. На соціальний захист та соціальне забезпечення в 2022 році передбачається 471 мільйон гривень. З них на надання соціальних та реабілітаційних послуг громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, в установах соціального обслуговування передбачається видатки 388 мільйонів гривень. На культуру і мистецтво в наступному році передбачені видатки в загальній сумі 210 мільйонів гривень. На фізичну культуру передбачені видатки 136 мільйонів гривень. Кошти будуть спрямовані на проведення навчально-тренувальних зборів, змагань, утримання спортивних споруд. На будівництво і регіональний розвиток в наступному році плануються видатки в загальній сумі 277 мільйонів гривень. На освітні заклади – 109 мільйонів гривень, на медичні заклади – 68 мільйонів гривень, на установи та заклади соціальної сфери – 26 мільйонів гривень, на установи і заклади культури – 19 мільйонів гривень, споруди установ та закладів фізичної культури і спорту – 41 мільйон гривень, на інші об'єкти соціальної та виробничної інфраструктури комунальної власності – 12,5 мільйонів гривень. На утримання автомобільних доріг загального користування з державного бюджету буде спрямовано 1 мільярд 191 мільйон гривень. Крім того, за рахунок місцевого внутрішнього запозичення на капітальний ремонт доріг загального користування буде спрямовано 202 мільйона гривень.